Експериментуй разом з Taft. Дуже хотів заспівати молитву після нічних служб, після багатоденних служб перед тим. Це просто продовження того, що звучало в моєму серці протягом попередніх днів. Фіналіст команді Тіни Кароль Олександр Клименко. Він викликає довіру у людей. Я не боюсь йому розказувати о якихось вещах таких сокровенних для мене. За час перебування на проєкті змін безліч відбулося. Це досвід, знаєте, глибокий для священника, та й для будь-якої людини. Я інакше почав дивитися на сучасний світ, тому що, живучи в маленькому місті, в маленькому селі, можливо, деяких речей я просто не бачу. Справжнє життя, воно за кулісами, і там постійно вирі розмов, вирі запитань. В такій обстановці я звикав бути завжди на вістрі, коли ти кожну мить маєш бути для всіх певним, можливо, взірцем. Це важко, але вдома я взагалі не втомлююсь. Сім'я для мене – це місце, де я підзаряджаюся силою. Просто навіть сам образ моєї сім'ї, це може бути навіть фото моїх дітей, моїх дружин, дають нові сили для звершення нових подвигів, нових трудів. Отець Олександр буде здивовувати, як і завжди, своїм голосом, справжністю та щирістю. Я дуже хотів би поділитися своїм простором із тим, хто цього потребує. Олександр Клименко. Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю. Тай навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідне. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я і в чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідне. Yeah.
моя мамо, твою ласку я чую, рідне. Сьогоднішній ефір був би неможливим. Вітаємо, Олександр. Тіночко, будь ласка, чи є якісь зауваження, крім похвали? Є, єдине хочу сказати, що я реально вдячна голосу за нашу зустріч з Олександром. Настільки важливо для мене було зробити ті знання, які він має духовні, вкласти в вокал і зробити голос польотнішим, вокальнішим, сильнішим. І цей симбіоз, він просто вражає мудрість і вміння володіти своїм голосом. Надзвичайно вам вдячна за простоту виконання цієї пісні. Надзвичайно. Спонсор показу – компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в ЖК щасливо.